ви виконували свій патріотичний обов'язок, державний обов'язок. Ми перед вами схиляємо низько голови. Добровольці, волонтери, всі піднялись на захист нашої держави, нашого народу. І ви були одні з перших. Капітан Скрибак Юрій Миколаївич. Орденом за мужність 3-го ступеня нагороджується солдат Бучаський Володимир Олександрович. Солдат Кукушкін Роман Іванович.
Татарський Артем Олегович. Нагрудним знаком за військову доблесть нагороджується Кольберт Сергій Федорович.